Бачити великого кобзаря з іншого боку. Тарас Шевченко як людина, котра мріяла про затишок, власну домівку та родину. Таким його зобразили учні та вчителі школи-ліцею номер 23. Вистава «Любов, що розійшлася сном» показує всі кохання геніального поета. Від першого і до останнього. Я зіграла останнє кохання Шевченка, Лекеру Полусмакову, або Полусмак. Для мене ця роль була дуже важливою, тому що якщо попереднє кохання Шевченка доволі однозначно сприймається в історії, то Лекера – це доволі неоднозначний персонаж, і тільки останніми роками стало відомо, що вона все-таки покаялась, і що вона також жаліла і, можна навіть сказати, по-своєрідному кохала Шевченка. Найскладніше, кажуть юні актори, передати всю гаму почуттів героїв. Втім, як винагороди за зусилля театралів, оплески стоячи від глядачів. Задоволене своїми вихованцями та педагогами і керівництво школи. Між тим, режисером п'єси є заступник директора, котрий ще й зіграв головну роль – самого Тараса Шевченка. Вистава підготовлена під керівництвом автором і режисером наш вчитель, заступник директора – це Кочнаш Олександр Володимирович. Це людина, яка живе театром і навколо себе згуртував таких прекрасних, талановитих дітей. Відзначення ювілею Тараса Шевченка співпало у школі ще з одним святом – відкриттям відремонтованої актової зали. Тож демонструвати свої таланти учні та вчителі тепер можуть на оновленій сцені.